Далі говоримо про пошуки зниклих безвісти і тіл загиблих. Маркіян Лубківський, гість нашої студії, радник глави СБУ. Вечір добрий. Добрий вечір. Пане Маркіяне, рівно два тижні тому в цій студії ви обіцяли, цитую, «Впродовж наступного тижня СБУ оприлюднить повні списки загиблих і зниклих безвісти». Кінець цитати вашої. Де ці списки? Ну, списки знаходяться в нашій базі даних. І так. Вони є доступні для тих людей, які приходять шукати своїх рідних. Сьогодні ми говоримо про те, що впродовж, наприклад, минулого тижня було звільнено 300 полонених, а до того цифри озвучував президент України. Тобто ця робота триває постійно. І ми за той час, за тих два тижні, з часу нашої останньої розмови, нам вдалося систематизувати усі дані. Ми сьогодні добре розуміємо, де люди знаходяться. І максимально допомагаємо родинам віднайти їхніх близьких та пропалих безвісти. Скажіть, куди треба прийти, щоб побачити ці списки? Для цього можна прийти у наш міжвідомчий центр, який працює у телефонному режимі цілодобово, 24 години 7 днів на тиждень. Або ж на вулицю Ірининську, 4, це приміщення Служби безпеки України, з 9 до 18 години ми здійснюємо прийом людей. Телефон пам'ятаєте? Можливо, комусь просто цікаво з глядачів. Я не пригадую телефон, але телефони ми давали свого часу. Добре. Готові їх повторити. Якщо буде ваша ласка, в ефірі дайте цю інформацію. Добре, потім, значить, скажемо. Отже, які останні дані у вас щодо кількості загиблих і зниклих безвісти? Ну, сьогодні ми, як я вже сказав, за останній тиждень звільнено було 300 полонених. Серед них... Але це не те питання, це по звільненню полонених, а питання по кількості загиблих і зниклих безвісти. Ну дивіться, якщо говорити про полонених, то ми сьогодні можемо стверджувати, що в полоні знаходиться десь близько 400 осіб. 400 осіб, яких ще не вдалося витягнути з полону. Якщо говорити про зниклих безвісти, тобто про людей, місця яких ми не можемо з'ясувати сьогодні, то ця цифра десь сягає 200-300 людей. Такими цифрами ми сьогодні оперуємо. До речі, сьогодні ввечері, я сподіваюся, або найпізніше завтра зранку, велика група наших людей буде звільнена. Причому ми звільнюємо не тільки військових, але й цивільних. Крім того, ми сьогодні намагаємося опікуватися і долею журналістів, які потрапили у непрості ситуації, сьогодні знаходяться в руках представників так званих ДНР, ЛНР. Дивіться, правильно розумію, от є центр інформації щодо загиблих і поранених, правильно? Абсолютно. Є цей центр? Звичайно. А в цьому центрі яка вказана кількість загиблих? Яка інформація остання? Я розумію, що це можуть бути дані не остаточні, але ну, все ж таки є якась цифра? Ну, мені складно, знову ж таки кажу, цифрами по загиблих ми не оперуємо, тому що ми уточнюємо і ми працюємо індивідуально з кожною родиною. Угу. Тому, мені здається, такі цифри було б некоректно оприлюднювати. Тим більше вони міняються кожного разу. Людина може вважатися зниклою безвісти, завтра вона може бути знайденою. Тому цей масив інформації, він є доволі рухомий. Я просто розрізняю загиблих, зниклих безвісти і поранених. Це різні речі. Повірте, ми теж їх розрізняємо, на жаль, і ми такими цифрами володіємо. Добре. Чи є інформація, теж ви обіцяли її впродовж тижня назвати, про кількість загиблих під Іловайськом саме? Там є уточнені дані по кількості загиблих? Мені здається, про Іловайськ ми не говорили з вами, і ці цифри я не обіцяв оприлюднювати, але... Про Іловайськ, ну... Але ні, ми не говорили з вами про Іловайськ, я це дуже добре пам'ятаю, тому цифри я уточнюю і обов'язково вам повідомлю. Добре, щодо зниклих безвісти, ви маєте на увазі, серед тієї кількості є і військові, і цивільні, чи ні? Без всякого сумніву, до нас звертаються всі люди, тобто ми не робимо різниці. Хто приходить в центр і каже про те, що він втратив зв'язок своїми рідними, близькими, ми допомагаємо, незалежно від того, цивільна це людина чи військова. Звідки ви берете інформацію по пошуку цих людей? Хто вам надає цю інформацію? Ну, є декілька складових самого процесу. Зовнішній процес – це той, яким ми зараз з вами займаємося. Інформація вся сходиться в міжвідомчий центр. А крім того, працює дуже активно наша група. До речі, завтра у Мінську відбудеться зустріч контактної групи. І чергова інформація буде обміняна, і я думаю, що результатом цього стане і обмін людьми, які опинилися в полоні.
А чи є серед цих прізвищ, яких ви збираєтесь, людей, яких збираєтесь звільнити, Надія Савченко та Олег Сенцов? Безумовно. Олег Сенцов, Надія Савченко, Микола Карпюк є в цьому списку. Ви можете в цьому переконатися, прийшовши в наш міжвідувачий центр. Добре. Вони підпадають під ті прізвища, під той список, який, про який ви кажете завтра, чи ні? Без всякого сумніву. Ці люди в нас... Дивіться, ми з одного... Ви розумієте, тут це такий моральний момент. Ми не можемо робити різниці між людьми. Ми не можемо когось ставити в верхню частину списку, а когось в нижню частину списку, тому що це все наші люди. Тобто список є один, правильно? Він є один, і ми говоримо про те, і ми наполягаємо. І це ініціатива Служби безпеки України, обмін всіх на всіх, і про це говорив президент України. Добре, але хто потрапляє в завтрашній список? Давайте дочекаємося самого процесу звільнення. Вже сьогодні ввечері ми будемо мати позитивні новини і побачимо. Тому що процес дуже тендітний, я не хотів би його зірвати. Добре, я тоді не вимагаю прізвищ, а мені цікаво просто, як формується цей список. Власне, про завтрашній список, та? Список, хто його формує? Список формується у Службі безпеки України, нашими співробітниками, у взаємодії із представниками Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ. Він формується, передається нашим колегам, які працюють в рамках міжвідомчої групи у Мінську, і, відповідно, ці списки передаються. Але ми не чекаємо самих засідань. Завтра просто нагода здійснити цей обмін безпосередньо у контакті з так званими лідерами ДНР і ЛНР, а цей процес, він є постійним. Які у вас дані щодо стану заручників? Тому що є інформація багато, принаймні, в інтернеті, можливо, вона неправдива, можете це зараз спостувати, про те, що їх там катують і інколи навіть вбивають. Дивіться, проблема полягає ще й в тому, що якщо у нас є такий міжвідомчий центр, в якому ми консолідували інформацію, і ми приблизно розуміємо, про яку кількість людей ми говоримо, то з того боку такої інформації немає. І ставлення до наших людей є різним. Тобто люди, які попадають у військову ситуацію і стикаються з людьми, які вбивали, звичайно, їм не солодко. Звичайно, що до нас доходять сигнали і про катування, і про знущання, доходять сигнали і про те, що вимагаються викупи, тобто грошова винагорода за звільнення людини. Ці всі речі ми фіксуємо, ми знаємо про такі випадки, але для нас сьогодні головне – обміняти, як я вже сказав, всіх на всіх. І цим ми кожного дня займаємося. Хто займається пошуком тіл загиблих на державному рівні, має на увазі безпосередньо фізично пошуком тіл, наприклад, тих же військових під Іловайськом. Тому що в нас тоді були волонтери, які казали, що це робить волонтерська група, а держава в цьому не допомагає. Це обов'язок Міністерства внутрішніх справ і експертизи, яка існує у цьому відомстві. І колеги цими питаннями займаються. Хоча, звичайно, пошук тіл, він ускладнений на тих територіях, які сьогодні не контролюються українськими силами. Так, але волонтери, справа в тому, що на цій території шукають тіла, знаходять їх і доправляють родичам загиблих, та? Що робить держава? Я ж не кажу, що ця робота не ведеться. Я кажу, що це питання знаходиться в компетенції Міністерства внутрішніх справ, і колеги з експертизи цим займаються. Добре. Ще питання було від глядачів, зараз я його теж процитую. Чи можуть родичі загиблих безперешкодно забирати тіла для поховання? Чи для цього є якась певна процедура? Ну, існує процедура впізнання, існує, тобто, але забрати тіло проблем немає. Якщо тіло знаходиться, скажімо, в зоні підконтрольній українським силам, то це зробити без проблем. Більше того, я вам нагадаю, що ми навіть силами і Служби безпеки України змогли забезпечити коридори для того, щоб родичі могли забрати тіла. Їх було в випадку з льотчиками, які загинули, яких було поховано вже, і їхні рештки родичі змогли забрати. Тобто, якщо такі є, скажімо, люди знають, де їх знаходяться рештки їхніх близьких, вони можуть звертатися до нас, ми їм допоможемо забрати тіла їхніх близьких. Добре. Маркіяне, дякую за ваші коментарі. Маркіян Лобківський, радник голови СБУ, говорили про пошуки зниклих безвісти і про пошуки тіл загиблих. Дякую.